Щодня в Україні фіксують нові антирекорди за кількістю нових випадків захворювання на коронавірус. За минулу добу в Україні понад 27 тисяч недужих, хоча два дні тому було 18 тисяч. Наша країна на п'ятому місці у світі за рівнем захворюваності на COVID-19. Щодня фіксують сотні летальних випадків. Та, незважаючи на ці дані, в Україні один з найнижчих рівнів вакцинації. Нині дві дози мають лише 18% населення. Чи приймаються дніпряни стрімким ростом коронавірусу? Та чи змінилося їхнє ставлення до щеплення? Зараз дізнаємось. По спині мурашки біжать. Як подивлюсь цю статистику, просто жуть. Діти, внуки в мене, страшно за їх. Я тут вже життя якось прожила, а за їх страшно. Безвідповідальність людей, які не хочуть прививатися, до цього призводить. Про щеплення що думаєте? Я про щеплення не думаю. Я думаю про сміття, яке знаходиться поруч з моїм будинком. Ми колебались, чесно говоря, вичитували різні мнення мирових спеціалістів. Ну, а потім, коли це все так усугубилось, поговорила зі своїм доктором, узнала її мнення. І коли узнала, що на своїх батьків прищепила, і ми теж так вирішили. Звісно, а чому не переживають? Кожен чоловік переживає. У мене є діти, внуки. Так, переймаюся. І прививку отримала ще в августі. А чи змінилася ваша думка про щеплення, чи ви одразу позитивно до цього ставилися? Я одразу, тому що я медпрацівник. Так, звичайно, не хочеться, щоб люди хворіли. І стараюся також дотримуватись вимог карантинних. Без маски хожу нормально. Маска є, звісно, в транспорті там, а так. Так, скажу откровенно, я не хотела, но вот когда мне позвонили сестры из Москвы, сказали, так, вакцинируйся, всех своих стариков тащим. И мы все завакцинировались. Это повлияло по поводу работы, чтобы провакцинироваться. Вы их пришел указ на магазины, вы поняли о том, что невакцинированных людей пускать не будут. Ну, я считаю, что должно быть у каждого свое мнение. По поводу этого, вы поняли? По поводу вакцинации. То есть у нас как бы свобода выбора, а не принуждать людей это делать. Ну, если все будут прививаться, то я думаю, что будет все нормально относительно этого. Но это же не от нас зависит, именно лично там от меня или еще там от кого-то. Это зависит от каждого, вот кто за себя отвечает, например, переживает за себя и за других, то, соответственно, будет там вести там и здоровый образ жизни, и немножко так осторожничать.